масована ракетна атака. Росіяни знову обстріляли мирні українські міста. 10-й пакет санкцій, які нові обмеження підготував ЄС для РФ. Та стоп корупції у Хмельницькому. У місті над Бугом відкрили осередок борців із хабарниками. Головні новини 10 лютого за мить в ефірі 33-го каналу. У студії Сніжана Мазур. Черговий повітряний терор. Росіяни вкотре вдарили по мирних українських містах. Лише над Одещиною сили ППО збили 13 ракет, ще 10 над столицею. Рекордну кількість крилатих, до 35 штук, рашисти випустили по Запорізькій та Харківській областях. Востаннє від удару постраждало 8 людей. Російські калібри перетнули кордон Молдови. Окрім того, у 6 областях загарбники влучили в об'єкти теплової та гідрогенерації, а ще на енергетичну інфраструктуру. У низці регіонів розпочалися аварійні відключення. Найскладніша ситуація у Хмельницькій, Запорізькій та Харківських областях. 61 із 71 ракети, це не беручи до уваги, зрозуміло, ті нічні обстріли С-300, які, ну, на жаль, ми не можемо ніяк збивати у повітрі. Йде мова про ракети Х-101, Х-555 і стратегічних бомбардувальників з району півночі Каспійського моря, а також з Волгодонська Ростовської області. Саме звідти противник їх і запускає. Також ракети «Калібр» були випущені з району Чорного моря, це фрегат, це ракетний крейсер, також підводний човен, власне, з тих кораблів, і були пуски крилатих ракет «Калібр». І саме «Калібри», дві ракети радіолокаційно спостерігалися над Молдовою, потім перетнули повітряний простір Румунія країна-член НАТО, зрозуміло, і потім вже залетіли в Чернівецьку область. Збитки завдані суттєві, є руйнування на одному з об'єктів освітньому. Це освітній об'єкт, який в південно-західному мікрорайоні, там повилітали вікна. Є пошкодження вікон в багатоповерхових житлових будинках на прилеглих вулицях. Мова йде про десятки вікон, які повилітали або скло, або разом з рамами. Двері, є пошкодження даху, є суттєві пошкодження так само будинків, вікон в приватному секторі, які поруч з об'єктом знаходяться. Теж мова йде про десятки вікон, які постраждали. Звичайно, що прильот відразу ж призвів до певних обмежень по електропостачанню критичної інфраструктури. Ну, але ми в межах там 15-20 хвилин перезаживили наші каналізаційно-насосні станції, і каналізаційне господарство у нас працювало і працює. Перезаживили на генератори, які в нас, власне, придбані. Те саме стосується котелень. Частина з них залишилась без електропостачання, але в межах півгодини ми їх перезаживили на когенерацію і на генератори. Станом на сьогоднішню хвилину в нас понад 90% споживачів з водою. Є тільки частина споживачів, які не мають водопостачання. Ну і майже всі споживачі забезпечені теплом. Понад 17 тисяч охочих. Такі перші результати формування штурмових бригад гвардії наступу. За перші декілька днів близько 11 тисяч заявок подали через сайт МВС, інші через ЦНАПи. Зокрема, серед добровольців – хлопці від 18 до 22 років. Окрім того, зареєструвалися близько вже 600 жінок. Останні зможуть працювати в медичних та логістичних підрозділах, а також у розвідувальних бригадах. Є ряд бригад Національної гвардії, це бригади оперативного призначення, які формуються по принципу штурмових бригад Національної гвардії. На даному етапі формуються такі бригади, як наша бригада, 4-та бригада оперативного призначення, 1-ша бригада оперативного призначення, 3-я бригада оперативного призначення і 4-та бригада оперативного призначення Національної гвардії України. Перед бригадами ставиться завдання, в принципі, такі, які були і на початку повномасштабної агресії, і влітку. Задачі – ударно-штурмові завдання, наступальні завдання для безпосередньо підрозділів бригад оперативного призначення. Відповідно, з концепцією розвитку цих підрозділів розширений штат бригад. Штат має більшу складову для отримання західної зброї та техніки. Відповідно, ми зараз шукаємо налаштованих, мотивованих, патріотичних громадян, які мають бажання звільняти територію.
Важливі рішення для України. У Брюсселі розкрили деталі 10-го пакету санкцій проти РФ. За словами президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляйн, планують ввести обмеження щодо низки російських політичних діячів, пропагандистів, а тим часом активно підтримуватимуть Україну. За останній рік ми вже отримали допомоги на 67 мільярдів євро, і вона продовжуватиме надходити. Більше розповість моя колега. Зброя та санкції. Президенту України Володимиру Зеленському під час візиту до Брюсселю вдалося обговорити із лідерами держав низку важливих питань, зокрема військову підтримку. Закликав партнерів надати бойову авіацію, бронетехніку, артилерію та системи ППО. На прес-конференції президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн розкрила деталі 10-го пакету санкцій проти РФ. Зокрема, ведуть обмеження проти низки російських політичних діячів та пропагандистів. Володимире, ми прислухалися до ваших думок під час візиту до Києва минулого тижня. Ми будемо також карати пропагандистів Путіна. По-друге, в пакет ми внесемо додаткові обмеження, які позбавлять Росії ще десятки мільярдів доларів доходів. І це буде позбавлення ресурсів російської військової машини. Дослухалися і до пропозиції українського гаранта. Володимир Зеленський закликав ввести санкції проти всієї ракетної та дронової промисловості РФ. Потрібно робити ще один крок і вводити санкції проти усієї ракетної і дронової промисловості Росії, проти тієї частини їхньої IT-галузі, яка забезпечує цей терор. Президент Європейської ради Шарль Мішель зауважив, наступні тижні в Україні будуть вирішальними у війні з РФ, тому ЄС має показати свою згуртованість на шляху до перемоги. Також Мішель анонсував і розвиток промислового співробітництва з нашою державою. Сьогодні ми розглянули питання щодо запасів боєприпасів. Це обговорення відобразило послання, доведене президентом Зеленським. Ідея полягає в тому, щоб на саміті у березні досягти прогресу з точки зору нашого промислового співробітництва та здатності поставляти наші оборонні системи разом із боєприпасами. Європейські політики переконані, Україна стане членом Євросоюзу, бо ж навіть попри війну ми продовжуємо виконувати рекомендації ЄС. Уже влітку можуть початися перемовини щодо вступу нашої держави. Рада ухвалить рішення після літа, після того, як буде доповідь Європейської комісії. Моя відповідальність полягатиме в тому, щоб гарантувати, що Рада виконає свою частину відповідальності. І на основі доповіді комісії ми вирішуватимемо, що буде далі в цьому процесі інтеграції України в ЄС. Дорогою додому Володимир Зеленський заїхав до свого польського колеги Анджея Дуди. Обговорили майбутній саміт НАТО та подальшу співпрацю. Юлія Васильєва, Давіта Вершин. Новини. 33 канал. Детальніше про усі ці рішення поговоримо із політологом Тарасом Загороднім. Вітаю, пане Тарасе. Доброго дня. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн та Мішель анонсували вже 10-й пакет антиросійських санкцій. Що він передбачатиме і як буде відрізнятися від попередніх? Ну, дивіться, давайте почнемо говорити, що основні санкції проти Росії вже запроваджені і вони вступили в дію. Тобто вони в дійсності вже падіння доходів їхнього бюджету приблизно вже на 35% вже сталося. Це можна бачити по динаміці, по статистиці, в тому числі Міністерства фінансів Російської Федерації. Це ще не враховані наступні санкції, які запроваджені з 4 лютого. Це ембарго на постачання нафтопродуктів в Європу. А самі санкції щодо нафти, вони вступили в дію 1 грудня, а були прийняті аж влітом минулого року. Тобто, в принципі, ці процеси вже запущені. Тобто, тому що 60% бюджету Російської Федерації формували якраз продаж нафти, газу в першу чергу до країн Європейського Союзу. Так була побудована економіка Радянського Союзу і Російської Федерації. Це вже працює, це вже реалізовано. Всі інші санкції, там правильно по ракетобудуванню, правильно по дронах, але слід розуміти, що Росія зможе обійти ці санкції, давайте теж без ілюзій, тому що, як показує приклад Ірану, за велике бажання вони можуть це зробити, але не в такій звичайній кількості і не за таку ціну, як могли б, якби не було санкцій, це правда. Відкритим поки що залишається питання запровадження санкцій проти компанії «Росатом».
які фактично співпрацюють, є частиною окупаційної адміністрації на ЗАЕС, на Запорізькій атомній електростанції, тому що проти неї важко запровадити санкції, велика залежність від цієї компанії на світовому ринку палива для АЕС. Тільки в Європі знаходиться 18 блоків, які постачає російська компанія Росатом, так? І, на жаль, поки що позбавити залежності від неї немає можливості. Єдине, що може зробити МАГАТЕ, хоч завтра, це воно може запровадити мораторій на прийняття до експлуатації блоків, які будує компанія Росатом по всьому світу. Оце вони можуть зробити хоч завтра. Це буде достатньо болісний удар. Також президентка Єврокомісії запевнила Зеленського, що розглядають структуру майбутнього трибуналу. На вашу думку, який він має бути, аби точно покарали винних у злочинах? Ну, давайте без ілюзій стосовно трибуналу. Да? Як показує практика того самого трибуналу по колишній Югославії, багато справ не буде прийнято до уваги. Тобто, наприклад, у Хорватії, коли подавала список тисячу злочинців, які вони вважали, що треба покарати сербів, реально прийняли до уваги приблизно 200, і цей час розтягнувся аж на 20 років. І багато з них, тобто середньої ланки, все ж таки не було покарано. Тому не слід, так, це гарна річ, трибунал, суто символічний, але ми повинні розуміти, що багато командирів, які безпосередньо брали участь, наприклад, в бомбардуванні українських міст мирних, вони не потраплять на Гаагу. Так, високопосадовці теоретично можливо, і то не факт, що вони не будуть виправдані, тому що бувають різні ситуації. Тут ми повинні розуміти, що Україна повинна сама брати на себе роль судді, так, і брати тактику Ізраїлю. Вони повинні запам'ятати раз і назавжди, в третьому поколінні, на три покоління, що українців чіпати не можна. Тобто, ну, вибачте, будь ласка, ви є законною військовою ціллю українців, так? І практика Масаду, скоріш за все, буде застосована. Когось витягнуть, як Ейхмана, наприклад, Масад витягнув з Аргентини, засудили до смертної кари в Ізраїлі. Когось, ну, вибачте, будь ласка, ти був на території України, тебе зафіксували, що ти бомбардував, артилерісти, пілоти, айтішники, які програмували ракети, вибачте, будь ласка, але це зафіксовано, ти можеш просто не прокинутись у себе вдома, так, як діє Масад, так? Це нормальна практика, і нехай хтось в Європі скаже, що українці не мають права на таку помсту, тому що вони повинні запам'ятати, що щось ти будеш думати про це, то ти повинен розуміти про наслідки того, щоб готувати наступну атаку на Україну. Це дуже небезпечно для здоров'я, навіть думати про це. В принципі, такий аналог, скоріш за все, буде вибудовуватися на базі СБУ. Пан Малюк, який нещодавно призначений, в принципі, вибудовує так спеціальну службу, щоб вона працювала не тільки всередині країни, а й поза її межами. Ми, в принципі, цього не приховує. Ну, як, в принципі, як ізраїльський Мосад. Він не підтверджує і не спростовує, що щось відбувається дуже погано на території Російської Федерації. Так воно буде. І так воно повинно бути. І українське суспільство повинно розуміти, що чекати, знаєте, ми не повинні бути інфантильними, знаєте, чекати, що хтось там вирішить за нас питання нашої безпеки і так далі. Росіяни повинні раз і назавжди запам'ятати, що їх дістануть скрізь, і помста буде все рівно судовий або позасудовий спосіб. Також президент Євроради Мішель сказав, що наступні тижні для України будуть вирішальними. Що він мав на увазі? Ну, я вже таких наступних тижнів раз 5 вже чув. Ну, звичайно, що це теоретично можливий масований наступ російських військ. Тут питання в тому, якщо ви знаєте, що це, так давайте більше зброї. От, власне кажучи, і все. Ну, і плюс Україна теж повинна розвертати власну військову промисловість для того, щоб
ми могли переносити війну на територію Російської Федерації. Ці чмобіки повинні гинути не в Україні, а ще в тилу, глибоко в тилу ворога, там в Ростовській, Брянській області, Курській області, для того, Білгородській, для того, щоб вони просто не доїжджали до фронту. А ці системи озброєнь, на жаль, Захід з високої ймовірності нам не надасть. Я процитую заявку голови представництва ЄС у Києві. Вона сказала, що сьогоднішня масована атака, вона була не наче реакцією на дуже такі успішні візити президента Зеленського до європейських столиць останніми днями і де його зустрічали як члена однієї сім'ї. На вашу думку, чи дійсно можемо говорити, що сьогоднішні ракетні обстріли, вони були спричинені саме цією реакцією? Ну, я думаю, це плановий обстріл. Вони, в принципі, якщо подивитися по статистиці, їй дасть десь масово накопичують ракети, раз там на 2-3 тижні це роблять. Тому це так, оскільки остільки цей візит більше відповідь на те тези, які просуває зараз Росія. Давайте розійдемося в Україні по корейському сценарію, розділимо Україну. Це якраз відповідь була того, що ніякого сценарію такого не буде. Що Захід буде, ну, мейнстрім Заходу буде полягати в тому, щоб захищати інтереси України. В першу чергу промоутером є Лондон у цьому, так? А ті країни, які досі сподіваються, що так воно буде, як, наприклад, Німеччина. Якщо ви помітили, то канцлер Німеччини Шольц був змушений їхати в Париж. Це достатньо велике приниження для німецької еліти. Це їм показали Лондон, і Україна показує місце німецьким елітам, щоб вони і не думали йти на сепаратні перемовини з росіянами. Так? І, до речі, зверніть увагу, пан Зеленський був в Лондоні, в Парижі і в Варшаві, а в Берлін не заїхав. Дякую, пане Тарасе, що доєдналися до нашого ефіру. Нагадаю, ми спілкувалися з політологом Тарасом Загороднім. Майже вся електроніка імпортна. В Генштабі повідомляють, якби не закордонні мікросхеми та плати, російські військові їм доводилося б наводити вогонь артилерії, як за часів Другої світової, за допомогою паперових карт. За їхніми даними, військово-промисловий комплекс РФ не здатен виготовляти складні механізми, тож використовують мікросхеми виробництва США та Швейцарії. Однак це аж ніяк не означає неефективність санкційної політики, у командуванні ЗСУ наголосили. Якби не економічні обмеження, то у ворога було б більше іноземного обладнання. Зараз у своїх руках, зараз я вам продемонструю, я тримаю трофейний зразок бортової електронно-обчислювальної машини «Багет-83», що застосовується у складі автоматизованої системи управління наведенням та вогнем РСЗВ «Торнадо-Г». Тут, ось конкретно тут, наприклад, мікросхеми є, ось тут так само ви можете побачити мікросхеми виробництва США та Швейцарії з відповідним маркуванням, серійними номерами та іншими вихідними даними. У блоку електронному 14C821S, ось він нижче на слайді, що входить до складу супутникової навігаційної системи, взагалі немає нічого російського. Всі складові американського, південно-корейського та швейцарського походження. Завдяки таким маленьким, справді маленьким, ось достатньо просто подивитись на таку деталь, платам та схемам російський артилерист чітко скеровує смертоносні снаряди не лише проти українських військових та техніки, а й проти цивільних об'єктів та людей. Якщо електроніка російської військової техніки, яка безпосередньо веде вогонь по українських містах, наскільки залежна від імпортних комплектуючих, то годі й говорити про техніку, яка створена для автоматизованої системи управління вогнем артилерії. Без папірців зручніше. За результатами досліджень міжнародної платіжної системи MasterCard, 59% українців обирають безготівковий спосіб оплати. Половина з них у магазинах розраховується смартфонами, а 8% взагалі уникають торгових точок, де приймають лише купюри. Чому надають переваги електронним гаманцям, дізнавалися наші журналісти. Десь в магазині картою чи готівкою? Карточкою. А чому картою? Ну, так легше, менше гроші тратяться. Налічку тільки на маршрутки ношу. А якщо, наприклад, вимикають світло, не боїтеся, що не розрахуєтесь? Буває таке. Ну, я з тих людей, яка заощадлива, і так розраховую, і так розраховую. Періодично гроші знімаю із картки, щоб користуватися. Як прийдеться, коли готівкою, коли карточкою? А чим частіше? Наверно, карточка, мабуть. Зручніше картою? Да. В основному карткою. А чому картою? Тому що вигідно, нема мілких грошей, щоб
здавати здачі в магазинах, ну, тому карткою легше. Ну, готівкою. Зручніше готівкою? Мені зручніше. Якщо є гроші на картці, то, звичайно, карткою розраховуюсь. Ну, дивлячись по ситуації. А як вам зручніше? Ну, зручніше все-таки карткою. Карткою? Зручніше карткою? Зручніше карткою, звичайно. А не хвилюєтесь, що вимикає світло, не буде як розрахуватись? Ну, зазвичай там генератори є, і можна розрахуватись карткою, або банкомати, вони підключені до генератору, і зручно можна зняти. Карти. Чому картою? Зручніше, нема здачі. Набагато зручніше. Ну, коли є готівка, можна і готівкою, але зазвичай картою. Картою, більшість картою. А чому картою? Ну, зручніше. А не хвилюєтесь, що не буде світла і не буде як розрахуватись? Ну, на всякий випадок тримаю трохи грошей біля себе. Викриватимуть хмельницьких хабарників. У місті над Бугом відкрили осередок громадської організації «Стоп корупції». Офіційно представив нового керівника один із борців з корупцією Олександр Поворознюк. Першим завданням розслідувачів стане інцидент із несправними буржуйками, які Кам'янець-Подільська громада передала військовим на фронт. А також ДТП за участі міського голови полоного, який за попередню інформацію збив людину і втік з місця події. Усі деталі у наступному сюжеті. Жодному хабарнику не вдасться уникнути відповідальності. У Хмельницькому відкрили осередок громадської організації «Стоп корупції». 93-й по всій Україні. На урочисте відкриття прибув лідер громадських думок і головний борець із корупцією Олександр Поворознюк. Правоохоронці, митники, чиновники, посадовці. Саме їх у першу чергу антикорупційники хапатимуть за руки і викриватимуть їхню незаконну діяльність. За словами Олександра Поворознюка, наразі в Україні є два ворога – Росія та хабарники. І мета організації – допомагати президенту Володимиру Зеленському боротися з внутрішнім ворогом. Якщо ми корупцію не переможемо, ну, грош ціна оці всі війні і всьому всім остальному і за те, що гибнуть люди. Тому на сьогодні задача одна – не мішати президенту, а допомагати. Ми будемо йти паралельно, але будемо допомагати президенту боротися з корупцією. Хмельницький осередок лише відкрився, а вже є перші завдання та напрацювання щодо них. Насамперед розслідуватимуть інцидент із несправними буржуйками, які мерія Кам'янця-Подільського відправила на передову військовим. На це поскаржилися самі армійці. Також візьмуться за міського голову полонного, який, за попередньою інформацією, збив людину та покинув її помирати. Зловили цього мера. Тому що він був такий, він одразу щойно він скоїв наїзд, він пішов у відпустку, він не очікував, що ми приїдемо до нього додому, як то кажуть, вийшов в домашній одежі і в капцях. Змогли з ним поспілкуватися, ну він себе показав, звісно, що не в кращому виді. Лізли через хащі для того, щоб добратися до того автомобіля, але змогли зняти і знайшли його. У громадської організації «Стоп корупції» вже чимало перемог за плечима. Лише на Київщині за 5 років вдалося викрити 35 піщаних нелегалів. Це приклад боротьби із нелегальним піщаним бізнесом. І навіть, я би сказав, із легальним також, тому що наслідки дають такий результат, що обсипаються береги Десни і дуже, скажімо так, завдають величезних екологічних збитків. Зараз перед Україною стоїть чимало викликів, і лише об'єднані ми зможемо їх подолати. Цим займається і гарант Володимир Зеленський разом із командою з Офісу Президента. Однак уже під час війни чимало негативу і звинувачень спрямовано саме на Андрія Єрмака. Відповідаючи на питання 33-го каналу, Олександр Поворознюк зазначив, усі ці звинувачення – намагання недоброзичливців розколоти єдину команду президента, а отже – єдність українців. Це із нашим президентом, це одне ціле. Я не зря сказав про внутрішніх ворогів, не зря. Тому що на сьогоднішній день, бачачи, як дійсно себе повів президент, що дійсно з такими стальними яйцями, що ну, в нього зараз рейтинг просто, ну, треба якось з середини розірвати, розсоєдинити. Як саме, коли разом тяжко воювати проти тих, хто разом. Да? От ми об'єдналися, нас буде дуже тяжко проти нас воювати. Так само про них. Президент Єрмак – це одне ціле.
І для того, щоб легше було воювати з президентом, внутрішнім нашим ворогам, вони хочуть роз'єднати Єрмака і президента. Дві людини в Україні, яким немає що пред'явити, що вони щось вкрали. Це Єрмак і Зеленський. Поцікавилися й думкою Олександра Поворознюка щодо звільнення Олексія Арестовича із посади позаштатного радника глави Офісу президента. Справедливо його звільнили чи ні? Ну, єдине, що я скажу, Арестович – це інопланетянин. Ну, і судить про те, що чи справедливо, чи несправедливо, ну, я рахую, що за те, що він сказав і взбодрило так, ну, я думаю, що це правильно, тому що, ну, не мав права висказувати такі мислі. Хоча, я вам скажу, Арестович дуже багато зробив для України, він дуже багато зробив перші дні. Розслідувачі зі стоп-корупції стоять на захисті правди і готові боротися із любителями поцупити людські гроші. І тепер викриватимуть і хмельницьких хабарників. Сховатися не вдасться. Я чогось свято вірю в те, що це буде один із самих дієвих осередків, тому що, ну, дійсно команда, в якій горять очі. Я це бачу, повірте, я трохи розбираюся в людям, і коли я бачу, що в людей просто горять очі, вони хочуть щось змінити в цій державі, я впевнений, що буде результат. Грошова свобода починається зі знань. У Хмельницькому з'явиться школа фінансової грамотності. Її організатор – Хмельницький кооперативний торгівельно-економічний інститут. На курс запрошують молодь, котра думає про своє майбутнє, хоче знати, у що вкладати свої кошти, як розподілити витрати і накопичити на безбідну старість. Про це поговоримо із Юлією Нікольчук, завідувачкою кафедри фінансів, обліку та аудиту, кандидаткою економічних наук, доценткою Хмельницького кооперативно-торгівельно-економічного інституту. Вітаю, пані Юлія. Доброго дня. Фінансова грамотність – це ті навички, які б мали ще отримувати діти у школі. Яка наразі ситуація із цими знаннями у молоді? Зважаючи на низький рівень фінансової грамотності українців, про що засвідчують останні дані досліджень Національного банку України, Хмельницький кооперативний торговельно-економічний інститут в особі в.о. ректора Юрія Васильовича Телячого займає активну позицію щодо підвищення фінансової обізнаності наших хмельничан, особливо молоді. Відповідно до вимог сьогодення, у 2025 році в шкільній освіті запроваджується новий обов'язковий предмет, який буде мати назву «Підприємливість та фінансова грамотність», який буде розраховуватися на учнів 8-х та 9-х класів. Ми вирішили не чекати до 2025 року, а діяти вже сьогодні та запросити усіх бажаючих у школу фінансової грамотності, яка буде діяти на базі нашого закладу освіти. Школа фінансової грамотності необхідна кожному, адже розбиратися у світі фінансів – це обов'язкова навичка кожної людини. Власна незалежність, вміння розпорядитися своїми коштами, вміння дати раду в будь-якій життєвій ситуації – це все ґрунтується на вмінні ефективно розпоряджатися власними фінансами. У нашій школі фінансової грамотності ви дізнаєтеся корисні поради та секрети фінансового успіху. А які, от, до прикладу, найчастіші помилки створюють люди, які не дуже, так скажемо, фінансово обізнані? І чи, до прикладу, коли от до вас прийдуть, до прикладу, до школи, так, чи ви одразу допомагаєте вирішити? Якщо ви станете учасником нашої школи фінансової грамотності, ми вам допоможемо навчитися складати свій власний фінансовий бюджет, раціонально розподіляти свої доходи, ознайомимося з основними напрямками інвестування в Україні, які є на сьогодні найбільш актуальними. Перепрошую, Юлія, перепрошую, потрібно оголосити глядачам, що наразі оголошена повітряна тривога, тому прошу спуститися в укриттях, якщо це можливо. А ми продовжимо. Навчимося вибирати надійні фінансові установи, як захиститися від шахраїв та не попасти у фінансову пастку, як включити мислення заможних людей
та вміти розблокувати всі свої фінансові помилки. І, відповідно, кожен учасник нашої школи фінансової грамотності зможе забезпечити всі свої базові потреби, тобто такі, як задонатити на ЗСУ, здійснити свій вклад і приблизити нашу перемогу, і, звичайно, мати фінансову подушку. Ми плануємо в нашій школі багато спілкуватися, ділитися досвідом про власну продуктивність та мотивацію, адже гроші на сьогодні – це дуже, дуже важливо і треба вміти з ними спілкуватися. Дякую. Так, Юлія, а ще у якому форматі буде проходити саме навчання, щоб учасники розуміли, чи потрібно їм йти до цієї школи? Дякую. Формат планується очний, але, в принципі, ми розглядаємо при необхідності і дистанційний формат. Заплановано 10 інтерактивних тренінгів, які будуть складатися з 20% теорії та 80% практики. Наголошую, що участь буде безкоштовною, і приємним бонусом буде те, що якщо учасники відвідують не менше 80% занять нашої школи, отримують сертифікат про успішне завершення школи, адже ми знаємо, що найкращим привілеєм є те, що на сьогодні наші актуальні знання у фінансах. Для того, щоб стати учасником нашої школи, потрібно сконтактувати з модераторами, телефони яких розміщені в оголошенні на нашому офіційному сайті про школу фінансової грамотності, також на сторінці у Фейсбуці, або просто зареєструватися в Google формі. Учасниками нашої школи можуть бути учні 9, 10, 11 класів. Дякую, пані Юлії, що доєдналися до нашого ефіру. Нагадаємо, спілкувалися з Юлією Нікольчук. Зібралися на позачергову сесію, міська рада внесла зміни до бюджету на 2023 рік. Зокрема, виділили кошти для військових частин, що базуються у тергромаді, а також для силових структур загалом 31 мільйон гривень. Ці кошти підуть на придбання квадрокоптерів та іншого обладнання для армійців, а ще на ремонт техніки. Окрім того, впродовж року владці планують скерувати ще близько 150 мільйонів на підтримку наших захисників. Це гроші на програми шефської допомоги, національно-патріотичного виховання, антитерору та громадської безпеки. В межах цих програм, знову ж таки, ми будемо впродовж цього року виділяти кошти на підтримку військових, силових структур, прикордонної академії, Національної гвардії. В нашому плані в цьому році виділити близько 150-170 мільйонів гривень на підтримку всіх цих структур, які я озвучив. 31 мільйон вже виділений, ну і, власне, цими коштами військові частини, також силові структури можуть користуватися вже, по суті, з понеділка на покращення своєї боєздатності. Крім того, ми сьогодні внесли зміни до бюджету і передбачили 3 мільйони гривень на підтримку бізнесу. У нас є низка програм, які підтримує бізнес, працюючи в надзвичайно складних умовах, в умовах воєнного стану. 3 мільйони – це кошти, які будуть виділятися під ці програми. І в тому числі будуть виділятись на придбання старлінків і на придбання генераторів в закладах харчування, побутового обслуговування, там, де ці заклади зможуть забезпечувати пункти обігріву або можливість підзарядки телефонів для мешканців у випадку, якщо після терористичних атак в нас 24 години і більше не будуть надаватися жодні комунальні послуги. Розподілили кошти на потреби громади. На черговому засіданні виконкому Хмельницької міської ради виділили 511 тисяч гривень на матеріальну допомогу містянам. Затвердили програму реконструкції та ремонту покрівель на 2023-2027 роки. Це дозволить відновити дахи у сотнях будинків, а ще також передали гуманітарку для прифронтових міст. Ми виділили таку одноразову суму матеріальну допомогу для 126 мешканців громади на загальну суму 511 тисяч гривень. Крім того, три родини полонених або безвісти пропавших сьогодні отримують одноразову матеріальну допомогу в розмірі 50 тисяч гривень. Це вже понад 60 родин, де є полонені або безвісти пропавші, таку допомогу отримали. Крім того, сьогодні семеро наших родин учасників російсько-української війни отримали відшкодування в розмірі 50% вартості на оплату навчання в вищих навчальних закладах. Теж традиційне наше рішення. Більше 100 приблизно наших військовослужбовців можуть навчатися
в різних вищих навчальних закладах, отримуючи вищу освіту, і 50% отримувати компенсацію за рахунок платників податків з міського бюджету. Такими були останні новини. Більше інформації завжди знайдете на наших сторінках в соціальних мережах і обов'язково підписуйтесь на оновлення. Мирних та спокійних вам вихідних!